Україні тривають мітинги проти підвищення комунальних тарифів. На акції протесту вже збиралися мешканці Харкова, Полтави, Кривого Рогу та Миколаєва. Нагадаю, з січня цього року Кабмін скасував пільгову вартість на перші 100 кВт електроенергії для населення. Окрім того, збільшиться вартість блакитного палива та опалення. Що думають про це мешканці Дніпра та чи планують більше економити? Вообще безобразие, когда повышают цены, тем более зная, что все это в руках олигархов, то есть единицы наживаются, как всегда, а другие страдают. Поэтому с пенсией 2000 можете себе представить, как это жить. Слава богу, что есть субсидия, иначе я давно не знаю, наверное, вот как остальные бабушки стоят с этими стаканчиками, унижая себя. Почти 50% от пенсии. Ну, газ... Це найдорожче. Ну, звісно, це, мабуть, у всіх найдорожче. Це газ, у нас приватний будинок, то це найбільша частина комунальних розходів наших. Ну, десь приблизно десь 2000. Велику. А опалення ж у нас дороге. Речай, я спішу, да. Яку частину родинного бюджету витрачаєте на оплату комунальних послуг? 4000. Це наскільки багато, чи економите, і взагалі з подорожчанням, наскільки буде складно? Ну, дві роботи тягну, тому жена працює, тому, ну так, будемо говорити, поки вистачає. Ой, багато, і от цього місяця не знаю. За світ сюди непонятно, зараз за воду підняли, отоплення теж непонятно, я якраз хотів на цій неділі розібратися. Десь п'яту. А розкажіть, будь ласка, що найдорожче вам обходиться? Ну, тепло, зараз тепло. Я, наприклад, маю право на пільгу 50%, але ж вони не можуть і це регулювати. Якусь придумали монетизацію, яка працює. Ну, коротше, все це перекладено на плечі пільговиків. Багато хто в цьому не розбирається і переплачують в значному розмірі. Субсидії зараз теж, якщо... Более-менее уже и никто и не обращается, и ничего, но это очень большой гнет на народ в целом в Украине. Но видишь, у нас тарифы, тому не знаю. А до Нового року як було? Я не знаю, яка це процентна частина. Ну, взагалі, найдорожчі послуги які? Найдорожчі, мабуть, опалення. А якщо ще здорожче? Ну, буде ще веселіше нам жити.